Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. І наразі говоримо про таке. Волонтери благодійного фонду «Їжа життя Дніпро» терміново потребують коштів для годування людей. Тож сьогодні в наших гостях керівник благодійного фонду «Їжа життя Дніпро» Юрій Варава. Пане Юрій, вітаю вас. Доброго дня всім. Ну що, розповідайте, будь ласка, наразі щодо термінових потреб і на що наразі збираєте, які потреби благодійного фонду? Які потреби благодійного фонду? Ну, наша така справа, і справа в тому, що людині треба їсти кожного дня. І тому ми не маємо можливості раз назбирати і щось зробити, і далі не збирати. Щоб годувати людей кожного дня, нам гроші потрібні відповідно кожного дня. По зрівнянню з літу, з липнем, да, ми останній раз в липні з вами зустрічались тут. Да, ми тоді годували 2000 людей кожного дня, а зараз ми годуємо 1000 і робимо це через день. Тому що зменшилась кількість грошей, котра до нас приходить, да, і стало важко нам ще, чим було, але ми не кладемо руки, ми продовжуємо, да, діяти, збирати, давати заявки до грантів, спілкуватися з людьми, з підприємцями, з зірками, залучати до цієї доброї справи, гідної справи людей, ну, як можемо. Тому, ну, наша сьогодні найважливіша потреба – це гроші. Тому що команда є, люди є, система є. Якщо є гроші, то ми робимо все, як вміємо, і люди отримують гарячі обіди. А сьогодні ми тільки вранці була нарада, рахували, скільки в Дніпрі нужденних, да, котрі потребують допомоги, то ми десь нарахували, ну, це мінімум 100-125 тисяч людей. Бо по офіційним даним у нас 148 тисяч переселенців в Дніпрі, а нужденних було, по офіційним даним, 2018 року 50 тисяч. Вони ж нікуди не поділися. Мабуть, їх стало ще більше. І тому сьогодні це проблема. Це ми говоримо про цивільних. Про цивільних, так. Про цивільних. Ваш профіль – це цивільні? Так, да, наш профіль – це цивільні. Це переселенці, це нуждені, але коли до нас звертаються, а такі звернення є, да, коли до нас звертаються з допомогою хлопцям ЗСУ, то, ну, звісно, ми також допомагаємо. Скажіть, будь ласка, які продукти наразі потребуєте, якщо, можливо, хтось захоче та має змогу допомогти не фінансово, а продуктами харчування? Крупи, те, що може лежати. Бо ми зараз робимо закупівлю, маємо бажання зробити на 5 холодних місяців зробити, да, щоб у нас це вже було, це лежало. Тобто крупи, мука і вершкова та олія, вершкове масло, олія. Такі продукти. Ну, фактично, з продуктового кошику. Так, продукти, так, майже, да, всі. Да. Ми до глядача, ми нагадаємо та розкажемо, яку їжу ви готуєте. Да, ми готуємо вегетаріанську їжу. Це їжа, вона калорійна і вона корисна, тому що легко осваюється і майже всі вітаміни заходять туди, коли треба. Отак. І дуже маємо багато добрих відгуків від наших нужденних, від наших переселенців, котрі годуються їй вже більш, да, 8 місяць, да. І, ну, поки нарікань ніяких взагалі не було. Дуже вдячні, дуже смачно і дуже хвалять. Як, до речі, у вас налаштована сама система роздачі? Чи у вас є пункт, конкретний пункт, де ви видаєте так порції їжі? Чи це розвозка? Розвозка. Це ми, ну, пункт, розвозка по пунктах. У нас зараз 10 точок, по котрим ми розвозимо. Це Червоний Хрест, це шелтери і це лікарні.
Скажіть, наразі всі в такому режимі економії енергії. Як у вас з цим? Адже ви по-особливому готуєте. Давайте глядачам розкажемо детальніше. Ну, да, бо коли почалась війна, у нас була нарада, да, що ми будемо робити і як ми будемо робити. І одне з перших питань було, що війна, да, це ми допускаємо, що будуть прильоти і ракетні обстріли. І ворог, де буде бити ворог, це вода, це світло і це газ. Енергетична інфраструктура. Так. Да. І ми були вже з перших днів до цього готові, бо готуємо ми на дровах. Ми не залежимо від світла, ми майже не користуємось світлом, ми тільки хліб печемо, да, у нас електро, да, піч. Але ми стараємося так робити, що по ці, коли пікові часи, ми це не робимо. Тобто ми робимо, коли є можливість, і, а взагалі все інше у нас – це дрова. А ви і до 24 лютого готували на дрова? Ні. Це рішення, да, під стан. Ми були адаптовані відразу під стан, котрий навколо. Розкажіть, будь ласка, як допомогти вам ще? Як з вами зв'язатися? Як до вас звернутися? Ну, найкраща для нас допомога буде, це завдяки сайту. Їжа «Життя Дніпро» у Гуглі, будь ласка, там, по-перше, пошуки. Сьогодні на телеканалі відкритому, на сайті Open News TV, власне, ви побачите статтю прес-центру, і там будуть всі контакти, лінки на сайт, тож можна буде перейти. Да, і ми сьогодні намагаємося зробити, набрати людей, котрі нам можуть взяти, стати частиною нашої команди. Бо у нас один обід коштує 50 гривень. І у нас на сайті є кнопка, що можна зробити щомісячну підписку. І якщо в тебе бажання нагодувати одну людину, ти можеш підписатися на 50 гривень в місяць і будеш годувати одну людину. Якщо є можливість годувати 4 або 10 людей, ти можеш оформити підписку і годувати 10 людей і щомісяця нас підтримувати. І для нас це дуже-дуже велика допомога буде, бо коли ми гарантовано маємо суму, котра до нас заходить щомісяця, ми плануємо, да, роздачі, і ми знаємо, що цих людей ми точно будемо годувати. Благодійний фонд «Їжа Життя Дніпро» – це, здається, не просто благодійний фонд, це таке ціле ком'юніті, така команда, яка вже давно насправді співпрацює. Тож розкажіть про цілі, місію та функції вашої організації. Ну, наша основна ціль, щоб суспільство, у суспільстві, в котрому ми всі живемо, да, не існувала проблеми харчування. Бо коли людина задає собі питання, чи буду я сьогодні щось їсти, чи не буду, вона всі інші питання для неї відходять на другий план. І ми це бачили на наших примерах наших волонтерів, котрі досі багато із переселенців, да? Тобто, коли ми почали роздавати їжу, вони стали нагодовані, і вони пішли до нас, до волонтерів, вони включилися і почали допомагати. Бо коли людина сита, вона має можливість робити дуже багато корисних речей. Це базові потреби для нашого існування. Так, да. І от така у нас насамперед місія. І вже робимо ми наступний крок. Ми сьогодні починаємо залучати психологів, да, і будемо наказувати ще психологічну допомогу в наших шелтерах і точках, де ми годуємо. І це вже почнеться ось у листопаді, це вже почнеться також. Щоб підтримувати, як то кажуть, морально
наших постраждалих. Скажіть, будь ласка, а з ким співпрацюєте, хто підтримує ваш фонд? Чи вистачає, власне, ну, грубо кажучи, спонсорів? Ну, зрозуміло, що чим більше, тим краще, але хто підтримує? Ну, більшість – це приватні особи, і навіть багато підприємців і керівники фірм, котрих я знаю, але все ж таки вони скромні, як то кажуть, і не бажають, щоб їх так прям висвітлювали. Ось, вони допомагають, да? Допомагають нам, Нова Пошта нам допомагає, всі наші пересилання ми отримуємо безкоштовно. Потім нам зірки допомагають, це також дуже їм вдячні, і Ольга Сумська, і Аїда Ніколайчук, і гурт «Казка», котрі до нас приїжджали, це такі ж такі висвітлення. Для нас дуже-дуже великий внесок, тому що коли про нас кажуть зірки, люди нас бачать і включаються до допомоги і допомагають. Звісно, фінансуванням поки важко, боремося, і дуже б було приємно, якщо від наших місцевих органів влади ми отримали листа подяки, котрий нам зараз потрібен, бо ми зараз ведемо переговори з нашими американськими партнерами, і от вони кажуть, що якщо був би у нас такий лист, їм було б там легше для нас допомогу отримувати. Тому, ну, боремось. Да. Грошей, ну, якщо чесно, ну, то у нас от зараз ми можемо на нашому місці, де зараз ми, да, на нашому, робити 5 тисяч порцій щодня. Це наш такий потенціал. Задля того нам треба 7,5 мільйонів гривень кожного місяця отримувати. І от ми зараз так плануємо діяльність, щоб все ж таки мати можливість отримувати таку суму і 5 тисяч людей кожного дня, щоб отримували наші обіди. Тож, власне, давайте ще наостанок звернення до людей, до підприємців, аби долучалися, допомагали допомагати. Дякую. На яку камеру дивиться? Прямо, будь ласка. Прямо. Прямо так. Да. Дорогі наші співвітчизники, нам сьогодні ми потребуємо вашої допомоги, бо сьогодні ми можемо годувати 5 тисяч людей щодня. І якщо у нас будуть гроші на цю кількість, то ми дуже великий внесок зробимо разом з вами в наше суспільство і в підтримку наших українців, котрі зараз знаходяться у біді. Тому приєднуйтесь до нашої команди, заходьте до нас на сторінки. Наші всі звіти є у нас у групі в Інстаграмі, ви можете подивитися. Давайте допомагати всім, хто цьому потребує. Дякую вам. Нагадую, що в наших гостях сьогодні був Юрій Варава, керівник благодійного фонду «Їжа життя Дніпро». Говорили про потреби фонду, про те, що так, про величезний потенціал команди, яка може готувати в день по 5 тисяч порцій, але наразі не може так потужно працювати, адже не вистачає елементарних ресурсів та коштів. Тож, будь ласка, якщо ви можете якось допомогти, сьогодні на нашому сайті ви побачите контакти, звертайтеся і, власне, допомагайте. Хочу вам нагадати, що телеканал «Відкритий» до вас відкритий. На екрані ви зараз побачите наші контакти, номер телефону прес-центру, соціальні мережі. Звертайтеся, заходьте, знайомтеся з нашими програмами та, власне, новинами. З вами була Анна Грабунчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».